Днями громадська організація «Енергія перемоги», яка була створена на Рівненській АЕС, відзначила першу річницю діяльності. Спочатку повномасштабного вторгнення РФ в Україну рівненські атомники стали потужним волонтерським рухом, який збирав та відправляв на фронт гуманітарну допомогу, військове обладнання та різну техніку. Відтак на підприємстві запрацювала і щомісячна безстрокова акція «Я допомагаю ЗСУ», у ході якої атомники зі своїх заробітних плат відраховують 3% і більше на допомогу нашому війську. 17 жовтня 2023 року на Рівненській АЕС створюється громадська організація «Енергія перемоги», до складу якої увійшли атомники, активні волонтери та інші представники колективу підприємства. Ідея створення громадської організації «Енергія перемоги» виникла тоді, коли виникла потреба більш швидше працювати і працювати правильно в правовому полі, краще звітуватися перед суспільством. Тому ми зібралися, утворили цю громадську організацію, і на даний момент ми бачимо результат. Результат дуже потужний. Основним завданням громадської організації є допомога військовослужбовцям. Пріоритет надається працівникам РАЕС, членам їхніх сімей, жителям Вараської громади, тим, хто зараз перебуває в зоні бойових дій або на підтримку наших військових під час реабілітації. З нагоди річниці створення голова ГО «Енергія перемоги» та активні волонтери подякували колективам та структурним підрозділам РАЕС за плідну співпрацю та вагомий внесок в здобуття перемоги України. Подяками громадської організації «Енергія перемоги» були нагороджені люди, які максимально нам допомагають, допомагають Збройним силам, допомагають нам розвиватися і підрозділам, які максимально найкраще донатять. Разом ми – сила, смерть ворогам. Ось так учні та викладачі ПТУ РАЕС підписали дрон, на який нещодавно на благодійному ярмарку всі разом збирали кошти. Цей іменний FPV уже відправили на бойові рубежі Донецького напрямку. З такою чіткою громадянською позицією працюють на перемогу й інші цехи та підрозділи РАЕС. Наш невеличкий колектив, він буквально з перших днів допомагає Збройним силам України. Ми долучалися в різний спосіб. Ми і самі збирали, і готували, скажімо, гуманітарну допомогу, і в'язали сітки. І по сьогоднішній день так само донатимо. Кожен від себе, скажімо, із заробітної плати, кожен допомагає і в інший спосіб. Безумовно, ми багато що зробили вже і ще робимо для перемоги. Це не тільки стосується донатів, збирання коштів, ну і особисто ми ще робимо те, що потрібно для перемоги. Плетіння сіток – це ще один напрям робіт, який активно розвивається на підприємстві. Після робочого дня, згідно з попередньо складеним графіком, долучаються до плетіння сіток усі охочі працівники станції та їхні сім'ї. Усі переконані, що маленької допомоги не буває. Колектив санаторію-профілакторію бере активну участь у плетінні сіток, так як у нас жіночий колектив і мають ніжні і лагідні руки, які, як ті павучки, дуже спритно плетуть сітки. Внаслідок цього отримуємо велику кількість сіток і десь чоловік 10-12 у нас кожного разу плете сітки. Наш колектив завжди не стоїть осторонь. Від цієї допомоги ми приймаємо активну участь не тільки донатами, але й практично плетемо сітки, наші працівниці шиють маск-халати, хлопці збирають акумулятори для різних електронних пристроїв, які необхідні на фронті. Тому ми і в подальшому не будемо знижувати наш темп, наш крок. Весь наш колектив донатить уже протягом тривалого часу. Ми багато з колегами розмовляємо на цю тему. Обговорюємо, у всіх є розуміння важливості цих донатів. І сьогодні є така необхідність. І ми всі повинні це розуміти. Дякую за те, що нас замітили, нас колектив невеликий, але по мірі своєї можливості ми стараємося допомагати.
Щомісяця до громадської організації «Енергія перемоги» надходить від 40 до 60 звернень від українських військових. Волонтери збираються на засіданнях та колективно, з індивідуальним підходом, вирішують питання розподілу коштів відповідно до запитів. Ми подалі будемо проводити роботу як керівництво РП на рахунок того, щоб допомагати нашій армії, вам, волонтерам. Стараємося робити як можна більше допомагати нашим військовим, тому що ми їм допомагаємо тут, а вони нам допомагають там. Да? Тому ми повинні працювати зараз в єдиній зв'язці, якщо ми хочемо добитися справедливого миру. Волонтерська група, вона для того призначена, щоб в більшій мірі нагадувати людям, щоб ми не зачерствіли, щоб ми продовжили нашу роботу, щоб ми продовжили підтримувати Збройні Сили України. Можливо, ворог вже думає, що ми втомилися, але ж все-таки ми розуміємо, що потрібно допомагати нашим воїнам. І ми знаємо, що дуже багато звернень є від наших захисників. Вони надіються на нас, що ми їм допоможемо. Ми дуже знаємо, що наша допомога їм там дуже добре допомагає. За рік роботи ГО на допомогу ЗСУ зібрали 60 мільйонів 500 тисяч гривень. Завдяки цим коштам було закуплено чимало квадрокоптерів різних типів, зокрема й FPV-дронів, а також РЕП-системи, генератори, різну військову амуніцію та багато іншого спеціалізованого обладнання й техніки. Ця допомога волонтерами якнайшвидше доправляється на фронт. Ми всі розуміємо, в який час живемо, тому важливість саме такої допомоги, її видно сьогодні на фронті. Хлопці, які там перебувають, які віддають своє здоров'я і життя, вони постійно дякують саме за те, що існує такий рух. І ми, в свою чергу, дякуємо хлопцям. І це дуже цінна нагорода, визнання нашої діяльності, колективу бухгалтерії. Ну, я дійсно щиро хочу також подякувати саме колективу, колегам, бухгалтерам за ту активну участь в такій справі благодійній. І також дуже хочу подякувати громадській організації, всім членам громадської організації, керівникам. Всі ми на своїх місцях робимо все можливе. І хоч навіть якийсь маленький вклад, для нас він здається маленьким, але насправді всі разом ми сила. Так що я хочу від імені нашого підрозділу подякувати і привітати наші громадські організації. Бажаю не зупинятися на досягнутому, адже те, що вони роблять, це надзвичайно важливо і це надзвичайно великий вклад у нашу перемогу. Зміни на краще залежать тільки від кожного із нас. Українці усьому світові довели, що наша нація непереможна. Тому не маємо нині жодного морального права опускати рук, адже хто підтримує свою армію, той забезпечує собі мирне майбутнє. УІТЗГРС для 12 каналу.